Жахливий трагічний випадок стався на кар'єрі в селі Мала Смілянка. За інформацією зі сторінки водолазно-рятувальної станції «Сміла», на березі відпочивала компанія. Молодь стрибала зі скелі. Дівчина 2011 року народження стрибнула у воду, і все б нічого, якби хлопці дочекалися, поки вона відпливе. Юнак, не глянувши вниз і не переконавшись, що водний простір був вільний, стрибнув. Як наслідок, він впав на дівчину та зламав їй шию, і вона потонула. Тіло дитини виявили на глибині 15 метрів у 7 метрах від берега. Поліція Черкащини повідомляє, що наразі відкрито кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне позбавлення життя особи, якій не виповнилося 14 років.